Далі повідомлення з-за кордону. Щонайменше сотня людей, серед них 20 дітей, загинули. Ще 470 поранені унаслідок авіаударів сирійської армії по східній частині оази Гута упродовж 18 та 19 лютого. Такі дані наводить BBC за посиланням на сирійський центр із моніторингу прав людини. На думку голови центру Рамі Абдель-Рахмана, у такий спосіб урядові війська розчищують дорогу для наземного наступу. Нагадаю, східна Гута – передмістя Дамаска, один із останніх районів, які утримують повстанці. Понад 4 роки район перебуває в облозі. Майже 400 тисяч його жителів потребують гуманітарної допомоги.